Сьогодні вийти на пенсію можуть жінки, яким виповнилося 59 років і 6 місяців, і чоловіки у віці 60 років. З квітня 2021 року вік для чоловіків і жінок вирівнюють, і мінімальний вік для отримання пенсії буде 60 років. Пенсійний вік на сьогоднішній день чоловікам вихід 60 років, якщо державна служба – 62, а там при умові стажу роботи. Щодо пенсійного віку жінкам, то на сьогоднішній день до 1 квітня виходять, маючи 59 років віку, а з 1 квітня 59,5, а вже з 1 жовтня необхідно треба буде мати 60 років пенсійного віку. Але одне є – при умові 28 років страхового стажу. Якщо цього страхового стажу немає, то право виходу на пенсію настане 63, а декому навіть 65 років. Анастасія Пентик додає, з 1 березня 2021 року в Україні була проведена планова індексація пенсії, яка склала 11%. У квітні запланований автоматичний перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів з урахуванням розміру зарплати та стажу. Порядка 227 тисяч пенсіонерів зроблений перерахунок. Середнє підвищення склало 142 гривні. Ну, воно різниця залежно від стажу роботи заробітної платні, але менше, ніж 100 гривень, у нас ніхто його не отримав. На ці потреби в нас в середньому місяць пішло майже 32,5 мільйона коштів. І місячна нас виплата на сьогоднішній день складає 801 мільйон. За словами пані Анастасії, попри карантинні обмеження, Головне управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області продовжує працювати, але з дотриманням усіх протиепідемічних норм. Всі наші відділені працюють в захищених, скажімо, масках і, відповідно, за стіклом. Так же саме наші відвідувачі мають бути в масках і, відповідно, зберігати дистанцію, яка вимагається, але послуги ми на сьогоднішній день ще надаємо людям. Тому що, повірте, дуже багато людей звертається по різних питаннях, комусь перерахунок пенсії, комусь хтось, може, незадоволений буде перерахунком, індексацію тому подібно. І ми або, скажімо, якісь іншу там довідку необхідно подати, тому працюємо в звичному режимі. Пані Анастасія каже, виплати пенсіонерам надходять у звичному режимі. Без запізнень. Починаючи з 4 по 25 число кожного місяця. Кожен пенсіонер має свою дату отримання коштів.